Вітаю всіх, хто щойно приєднався до марафону «Єдині новини» на інформаційному чергуванні команда телеканалу «Інтер». Мене звати Дмитро Чистяков. Я хочу привітати в нашій студії Галину Чернічко, ветеринар-волонтер, власниця розплідника. До повномасштабного вторгнення росіян вона цілодобово рятувала тварин в клініці і під час активних бойових дій не полишила свого покликання. Під обстрілами врятувала кількадесят собак, не відмовляла, коли люди тікаючи залишали її тварин. Пані Галина, вас вітаю, вітаю в ефірі. Хочу вам одразу подякувати за вашу роботу і розказати глядачам, що повномасштабне вторгнення Російської Федерації от назавжди і без вороття змінило кожного з нас. Життя кожного українця поділилося на до 24 лютого, після. Хоча чимало з нас так і кажуть, що 25 лютого досі не настало. Велика війна, що Кремль розв'язав на нашій землі, не лише змінила нас, а й об'єднала, породила нових героїв. І от я вважаю, що ви, пані Галина, саме один з цих нових героїв. І хочу запитати спочатку, так, от яким для вас видався перший день Великої війни? Де він вас застав і як розвивалися події тоді в вашому житті? Хочу сказати, що все життя я вважаю себе просто людиною. Тому що для мене люди поділилися на людей. І як би це сумно не звучало, але двоногих прямоходячих. Так от я відношу себе до людей. І перше, коли почалася війна, ви знаєте, розум не хотів навіть змиритися з цим. Тобто це було настільки неможливо. Це було перші хвилини, перша година, мабуть. Розум боровся з тим, що відбувається. Ми проснулися біля четвертої, не біля, а біля 4:50 над нашим будинком. Летіли винищувачі. Я цей звук ніколи не чула до того, і я ніколи його не забуду. Це було дуже страшно. Це в Бучанському районі. Це Бучанський район, це 20 кілометрів від Гостомеля ми живемо. Оскільки життя до було життя ветеринарного лікаря, мами, дружини, власниці розплідника, одного з найвідоміших, я вважаю, в світі англійських кокер-спанієлів. І були якісь планування цуценят, були якісь планування поїздок, мала дитина вступати, тому що вже доросла дитина, якась робота, рятування тварин. Ну, тобто було собі життя. І тут все обірвалось, в одну мить, просто обірвалось. І почалося, як зберегти життя, те, яке є, життя дитини і життя своїх тварин. Перші декілька днів ми не виїжджали. Саме через тварин не виїжджали, тому що люди тікали. Але я дивилась, в мене розплідник. В розпліднику мають бути цуценята. На той момент це 15 цуценят. Потім до війни, до початку, до 24 лютого, скажімо так, до повномасштабного вторгнення, мабуть, буде вірно сказати. Люди від'їжджали, і тих, яких собак в мене купили в Україні, просто мені залишали. У мене залишилось ще 7 дорослих англійських кокер-спанєлів, окрім тих, які в мене вже були. Так, це рахуємо вже 22 собаки. Це вже, да, 22 собаки, так, було ще своїх 20, разом із старими, з тими, яких я взяла, так, з тими, яких я взяла з притулку, ще так само в нас є кавказець Степан, і в нас ще є ще 2 стафорширських тер'єри, разом 45 собак. І я коли дивилась на них і собі уявляла, що як я поїду, вони тут залишаться, я не могла собі дозволити поїхати. Ну і тим самим і моя дитина вже доросла, і мій чоловік, ми залишалися вдома. Але ж це поруч із Гостомелем, це там це були в перші дні найжорстокіші бої. Так, в нас будинок останній, скажімо так, в селі, да, останній, через мене, далі за нашим будинком це поле, ліс, там якісь дачні такі посеління. І далі вже Гостомель, Буча і все інше. Да? Всі оці повномасштабне вторгнення саме звідки було. І я хочу сказати, що картина була просто, ну, просто як в телевізорі, я не знаю. Да? Ти виходиш, в мене є таке місце вдома, де я зустрічаю сонце кожен ранок. Я була, зранку готую каву, випускаю собак, щоб вони гуляли, дивлюсь на схід сонця. І от в той момент я дивилась на те зариво, на ті літаки, які дуже низько літали. Я розуміла, що то, мабуть, наші винищувачі. І я тільки зараз розумію, чому вони літали так низько. Собаки завжди виходять гуляти десь о 5:45. На цей момент, і вони, знаєте, як я виходжу, вони починають гавкати. І будинок був останній, ну так сталося. Ми спеціально дуже багато років назад купували той участок з тим, що колись будуть собаки. І щоб вони нікому не заважали. І в цей момент, коли я вийшла, подивилась
вони не просто не гавкали, да, вони навіть звуку ніякого не подали. Вони, ну, якби припали, ну, от насправді, припали до землі і боялись підняти голову. І от ці декілька днів я думала, ну, як бути, будемо тут. Ну, от будемо тут, будемо їсти, що є, будемо, ну, я не знаю як, я навіть не знаю, не можу зараз відповісти, що я на той момент думала. Але в один із днів, один із днів, це було з 27 на 28. Було дуже тихо. Вночі було голосно, а потім під ранок, десь після 3-ї години, стало, ну, неймовірно тихо і незвично тихо. А тиша така, вона завжди лякає. Ну, і перше, що я зробила, я вийшла, було вже так, ну, сіро, досить сіро на вулиці, вже не темно, так як вночі, а сіро. І я залізла на свою драбину і побачила дуже велику кількість танків. От навіть зараз я так, знаєте, як в спогади провалююсь, це дуже страшно. Їх було настільки багато, вони стояли вздовж мого лісу, вздовж мого поля. Ну, воно моє, якби моє тим, в тому плані, що ми там гуляли, да? Ми там активно збирали гриби колись, ми там гуляли з собаками, ми там збирали квіти. Тому що я дуже люблю різні такі наші всі національні свята. І тут ви розумієте, що вони просто поруч із вашим будинком. Я розумію, що це окупація. Оце і стало рішучою, да, це стало рішальним. Тому що я пам'ятаю, що я залізла, драбина досить висока, і в мене відбулася судома. Ну, судома бувають, але відбулася судома всього тіла. Я такого ніколи не відчувала і не хочу відчути. Звело не просто ноги, руки, а навіть судома лиця. Був такий сильний спазм, що я була затягнута паском. Ну, так, брюки, да, там, гольф, якась куртка і пасок. І мені здалося, що той пасок мене просто навпіл ділить. І я пам'ятаю таке, що я розумію, що треба спуститись вниз, а я не можу. Ну, я заклякла, от, в прямому сенсі слова. Я беру ногу, просто так руками беру ногу і спускаю її по драбині вниз. Беру іншу ногу, і так само я спустилась. Приходжу така біла, просто біла, тому що мій чоловік каже, ти якась біла. Я кажу, ми їдемо. Він каже, як? А собаки? Я кажу, ми їдемо всі. В нас більше 40 собак. Да. І вас троє людей. Да. Як ви виїжджали? Я не знаю. Я зараз, мабуть, от зараз в нормальному стані це неможливо повторити. Але в нас дві машини Seat Leon. Невеличкі машини. Ну, навіть я, маленькі, так. Да. Да, я пам'ятаю, що ми робили так. Ми під'їхали, ну, під'їхали, вони стояли в дворі, під'їхали ближче до паркану, і я просто відкрила багажник і туди трамбувала цуценят. От одне за одним. Я не знаю, що керувало мною, але наразі я вважаю, що, ну, мабуть, я ще цьому світу потрібно, і мене, знаєте, ніби Господь взяв отак за шкірки і просто випхнув в спину, тому що це вже була повна окупація. З 27 на 28 була повна окупація. І ми трамбували так цуценят. Потім я називала по іменам собак, там, Вільям, Сані, Джеймі. Вони підходили, і я їх отак в машину просто насип'ю. По-іншому ніяк. Сиділа дитина, в нас ще є 15 років кицька, це її кицька, дитині вже 17 наразі. Вона її отак взяла на руки, і ще є йоркширський тер'єр, так само, вже такий древній, як я кажу, так само 15 років. Вона отак їх двох взяла, обійняла, і ми просто насипів в дві машини, затрамбували собак. Біля мене їхало на передньому сидінні. Я навіть зараз собі не знаю, як вони їхали. Два стафорширських тер'єра. Два вже досить дорослих спанієля, таких пожилих, 13 і 15 років. Зверху ще два спанієля на стафорширських тер'єрах. Дві собаки в мене на руках просто. І всі інші насипів ззаді в машині. Ми не брали ні воду. Ні речей, я так розумію. Нічого. Ми взяли тільки собак, документи і себе. Все. І ми просто поїхали. І ще один момент такий був, який так само неможливо описати словами, тому що всі люди їхали на трасу. От я читав, да, що ви поїхали наче проти шерсті, да. Да, кудись не в, то, да. Не в те місце. Да, да. І я зараз не можу пояснити, чому так відбулося. Мій чоловік каже, давай зразу домовимось, як ми їдемо. Ми поїдемо трасою, так як ми знаємо дорогу, і взагалі куди ми їдемо. Ну, домовили, що їдемо десь в сторону Закарпаття. Чи ми поїдемо по Вейзу, бо ніби такий маршрут, де люди можуть відмічати, каже, можливо, там менші пробки. Ми на той момент навіть не могли уявити, що вже розстрілювали людей по трасі. І я кажу, інтуїтивно кажу, давай, мабуть, по Вейзу, дійсно, може там хтось відмітить якісь пробки десь менші. І ми їхали просто під ті танки. Зараз
ну, нормальна людина, знаєте, коли дивиться якесь кіно, та, от до цього моменту, я коли дивилась кіно, я вважала, ну чому вони туди їдуть, вони що, дурні? Вони що, не бачать, що там танки? Вони там... Ну, я би так подумала. Але ми дійсно їхали десь під них. Я ніколи не забуду, як з боку Липівки, це якраз дорога на Макарів, да, від нашого селища, з боку Липівки просто виїжджає танк, ну, з таким величезним дулом. Навіть я, мабуть, тільки зараз це усвідомлюю. Тоді, ну, якби танк, я їх вже бачила, і ми поїхали далі. Вони нас ніби не бачили. І ми виїхали вже за рашистським постом. А що ви відчували тоді? От ви їдете просто на колону рашистських танків. Угу. Я не знаю, що ви тоді переживали, я відчувала, що молилися? Я вам скажу, що я розумію зараз, що я відчувала дуже сильну лють. Я ніколи не була жорстокою людиною, знаєте, я могла там, ну, я не могла вбити, я розумію точно. Я могла там, як то кажуть, сказитися, покричати, там, можливо, навіть десь дати гарну здачі, але так, щоб прикінчити до кінця, да, я би ніколи не змогла. І на той момент я відчувала, ну, це було таке відчуття для мене взагалі, для мене не присутнє в мені ніколи. Це була дуже сильна лють від всього зробленого. Страху не було взагалі. От взагалі не було страху. Просто від того, що ще я переживала, в нас же клініка ветеринарна, і там було наоперовано тварин. В мене був прийом 22 і 23 лютого, і працюють лікарі, операція, післяопераційний стаціонар. Так, і я ще розуміла, що туди ніхто не може добратися. От саме від цього була дуже сильна лють від того, що ти нічого не можеш вдіяти. Мабуть, так. Мабуть, це дивне питання, але не можу його не поставити. Ви ризикували своїм власним життям, рятуючи життя тварин. Невже життя цих тварин, воно важливіше за ваше? Я вважаю, що будь-яке життя, воно важливе. Будь-яке. Якщо воно життя. Тому що ми їм життя не даємо. Да, ми тільки якби маємо, ну, нашими руками, як я кажу, ми не маємо права його відбирати. Така моя позиція в світі. І якщо є можливість врятувати, треба рятувати. Нема нічого неможливого, якщо є потенціал і можливість, скажімо так. І ще хочу сказати, що, знаєте, ви кажете, рятували. Я думаю, що ми ризикували всім життям. Ще був такий момент, от саме тоді, коли той танк виїхав, у мене була думка, думаю, ну, якщо навіть він зараз вистрілить, то ми просто всі разом вмрем, і ніхто не буде бачити, знаєте, комусь відстрілили ногу чи відстрілили руку. І ще такий момент, що на той момент ми врятувались. Тому що після окупації, коли я повернулась, ми розкопували сусідів. Чоловіків розстрілювали, нікого не жаліли. Просто були люди з зав'язаними руками, з простріленою головою. Ну, все, як ми бачимо в інших новинах, це дуже важко. Це дуже важко усвідомити. Це, я навіть не знаю. Я думаю, що би нас, я б вже тут з вами не сиділа і не спілкувалася, якби ми залишились. Вони просто заходили в двір, якщо їм не подобалась собака, чи вона гучно гавкала, вони її просто стріляли. Так само вони робили з жінками, які за Україну, які їм протиречать. От нині, до речі, дуже багато безпритульних покинутих тварин. Звісно, шкода, да, що їх господарі полишили. Але в кожного своя історія. Там можна когось зрозуміти, так, евакуація, от ви не покинули тваринок, інші покинули. На ваш погляд, от пережитий досвід, та, не тільки ваш, взагалі всіх людей, має змінити щось в суспільстві, в державі, в питанні утримання, так, тварин? Можливо, потрібно зробити зміни в законодавстві, так, якось, щоб можна було покарати людей, які отак напризволяще просто кидають своїх улюбленців. Ви знаєте, ситуації бувають різні. Ми ж так само не зразу всіх забрали своїх собак, тому що, наприклад, кавказька вівчарка, дві великі дворняги, вони в два сіата точно не помістились. То окрема історія, я колись її розповім окремим, да, окремою зустрічю. Але потім мені військові волонтери допомогли, і ми вивезли. Але бувають різні ситуації. Буває, коли ти можеш врятувати себе і дитину, наприклад, да, від того, що я знаю, а можуть взяти тільки тебе і дитину, а більше не можуть взяти.
Інший момент, після окупації я заходила з хлопцями з ТРО в будинки, де заміновані були села. В мене було 12 сіл, скажімо так, під моєю опікою, куди я заходила, ходила, допомагала, кому потрібна була допомога, і тваринам допомагала, і гуманітарну допомогу приносила. І ти відкриваєш, дивишся, що там ну, просто скелети всередині тих будинків. Є застрелені коти на дивані. От мене дуже вразила британська кішка, яку рашисти просто застрелили. Вона лежала вбита на дивані. Для чого вони це зробили? Я не можу навіть собі зрозуміти, для чого. І що стосовно державного якогось закону на рівні держави. По-перше, ми йдемо в Європу, ми хочемо бути європейською країною. Ми маємо чіпувати всіх тварин. Дивіться, яким чином це працює в Європі. Тварина чіпована, вона зразу зареєстрована. І не потрібно шукати, чия це тварина, якщо вона загубилась або її залишили. Тобто це єдина база реєстрації. Другий момент – має бути стерилізація. Обов'язково, якщо ця тварина не має статусу тварини-розплідника чи тварини племінної, яка має племінну серйозну цінність. Це важливо, тому що цуценята а погратись, або ой, у нас була тічка і собака втікла, ой, ну нам так шкода, ну що ж, ну нехай будуть. А потім що ми будемо робити з цими цуценятами? В коробочку і винести, тому що маючи багато років ветеринарну клініку, нам досить часто, якби це сумно не звучало, приносять, залишають і тікають. От за таке потрібно карати. Це має бути обов'язковим. Мало того, можливо, для слухачів і телеглядачів, які дивляться, зараз трошки буде гостро те, що я скажу, але я вважаю, що потрібно ввести податок на розведення собак і котів. Це нормально. Тому що, як би там не було, тоді всі ті люди, які несерйозно займаються розведенням, для яких це просто така, знаєте, дармові гроші, тому що серйозне розведення – це не заробіток. Це досить серйозна праця, це такі вкладення грошей, що я вам не можу навіть передати. А просто люди, які купили породну собачку, там, сусідом, да, дядю Петю такі, ой, давайте у вас хлопчик, у нас дівчинка, давайте будуть цуценята. А що потім з тими цуценятами? Є генетичні захворювання, які передаються, і їх потрібно досліджувати. Вони цього не роблять. Я вважаю, що проблема саме в цьому – ідентифікація і в тому, що будь-хто вважає, що собака чи кішка – це не життя, не жива особистість, істота. Так, це просто така собі, знаєте, такий собі інкубатор, який, ой, класно, родив цуценят. Ні, податок має посилити відповідальність, так, господарів. Я думаю, що так. Я думаю, що таким чином. Собак. І ще важливо – мати нормальні приюти. Тому що ті приюти, які ми маємо зараз, вони просто виживають. І інколи, я хочу сказати, можливо, собаці чи коту краще на вулиці. Тому що кіт ще не заражений, наприклад, або кошеня ще не заражене. Якщо воно потрапляє в приют, де немає окремого інфекційного стаціонару, стаціонару перетримки, наприклад, він обов'язково там отримує вірусне захворювання, яке буде далі потім нести в маси, навіть якщо його заберуть. Але ж є ще відношення людей, так, до собак і тварин. От ви казали, що залишили кількох собак в клініці, так, тому що вони були після операції. Але ж ви потім, правдами-неправдами, за допомогою волонтерів, якось цих собак рятували, так, а інші люди просто, ну, забувають їх і все. Я думаю, що кожна людина поводить себе одинаково в різних ситуаціях. Розумієте? Якщо ця людина не відповідальна по життю, то вона не буде відповідальна до своїх дітей, вона не буде відповідальна до своїх батьків, і вона не буде відповідальна до своїх тварин. Має бути відповідальність. І тут притягнути можна тільки маючи в законодавстві от такі зміни. Це ідентифікація, щоб люди розуміли, що вони будуть нести відповідальність. От коли людина, наприклад, краде автомобіль, да, або там краде, да, або що-небудь робить. Так. І так само тут має бути. Я просто хочу глядачам сказати, бачу фотографію вашу, де ви з такою величезною собацюрою, не знаю, вона більша за мене, так? Вівчар, так? І ви з ними в якомусь бусі довго їхали, але все одно вивезли його з окупації. Пані Галино, хочу запитати про нововведення в наших військах. От зараз готують загони бронесобак на блокпостах, ділянках фронту, прикордонників, інших
інших військових з'являться такі службові собаки, які навчені працювати в спеціальній амуніції. Тобто це захисні тактичні окуляри, навіть є взуття спеціальне, бронежилети, а деяким собакам ще й будуть чіпляти навушники. От наскільки це гуманно, так, використовувати, ну, по відношенню до тварин, і як це вплине потім на них? Вони ж після завершення бойових дій. Знаєте, тут я, мабуть, вам відповім таким чином. Якби ви мене запитали до 24 лютого, я би сказала, що в світі є дуже багато технологій, яким можна замінити собак, і це жорстоке поводження з твариною, і за яке потрібно так само карати або ні в якому разі не допустити. Маючи ситуацію, яку ми маємо наразі, і переживши, я ще хочу сказати, що ні одна людина не може зрозуміти іншу, якщо вона не пережила те, що пережила інша. То за якоїсь дуже великої потреби і необхідності, якщо окрім собаки, з її нюхом, з її слухом, з її можливістю виконувати якісь команди, можливо, в цьому є необхідність, але такі собаки мають максимально комфортно утримуватись, вони мають пройти всі якісь, не знаю, дослідження з точки зору, може, ветеринарні. Це мають бути, можливо, якісь генетично підлеглі собаки, да, до таких справ. Не хочу називати ніякі породи, але є собаки службові, які 100% будуть краще працювати, ніж там декоративні собаки, так, в даному напрямку. І на момент воєнних дій, якщо це є необхідно, значить це є необхідно. Ну, от як, приміром, пес Патрон, так, славнозвісний, який так, не тільки працює розміново, а ще й встигає дуже багато чого робити. Да. Мене, знаєте, що обурює, як людину теж собачника, що дуже мало приділяється уваги саме психічному здоров'ю тварин зараз. Да? Ми багато кажемо, що люди пережили стрес під час воєнних дій, але ж тварини переживають цей стрес ще більше, тому що ми можемо зрозуміти, що відбувається, а вони ні. Дайте, як спеціаліст, кілька порад, як, ну, просто відновити психологічний стан здоров'я кота, собаки, будь-якої тваринки, яка пережила війну. Хочу вам сказати, що так, я бачу по своїм собакам, вони сильно змінились. Якщо до 24 лютого вони були дуже активні, і інколи ти там крикнеш, вони не з першого разу чули, то зараз будь-який, не знаю, голосний бах, чи проїхала трошки голосніша машина, вони завмирають. І дійсно психологічний стан, потрібно їх відновлювати. І я хочу сказати, що без медикаментозних препаратів, на жаль, ніякими спокійними місцями ми не справимось. Можу порекомендувати обов'язково звернутися до свого ветеринарного лікаря, отримати оцінку психологічного стану собаки, яким чином розказати, що вас найбільше непокоїть, і, можливо, наразі стануть в пригоді зоопсихологи. Хоча, знову ж таки, до 24 лютого я не вважала професію зоопсихологом серйозною. А наразі, я думаю, що вона є дуже актуальною. І разом з ветеринарним лікарем і медикаментозним супроводом буде дуже непогано підтримувати таку собаку. Ну і далі вести вже нормальне життя, продовжувати, намагатися вести нормальне життя, наскільки це можливо. Думаю, що ми дійдемо до того, що з'являться ще й зооюристи, так, щоб захищати права собак. Так, пані Галино, ви повернулися додому в свій Бучанський район. От що побачили? Що ви відчули тоді після повернення? І розкажіть, чим ви займаєтесь зараз, да, як вдалося відновити роботу клініки? Угу. Як повернулась, перше, що я усвідомила, що я ніколи не знала, дійсно ніколи не знала, наскільки сильно я люблю свою батьківщину. Наскільки сильно я не можу жити ніде, крім своєї України. І коли я в'їхала, от перший день, коли можна було їхати по Житомирській трасі, я не могла зупинитись, так мені було боляче, плакала. І так знімала прямий ефір, щоб люди, щоб весь світ побачив, тому що мене знає досить багато людей в світі, як ветеринарного лікаря, як заводчика собак. І ну, це не можу, я навіть не можу вам, мабуть, зараз описати, що я відчула. Дуже сильний біль. Знаєте, як мама, коли бачить, що її дитину порвали на куски, і ти збираєш ті куски просто до купи і намагаєшся якось то все заживити. От, мабуть, таке було відчуття, і воно є зараз.
І перше, що я зрозуміла, мені потрібно щось робити. Що робити? Я приїхала, побачила, скільки тварин потребують допомоги, скільки людей поїхало і ще не повернулося, скільки людей потребують допомоги. ДНСНС не справляються, просто, ви ж розумієте, війна, дуже багато наших хлопців, людей на фронті. Потрібно закатати рукава і йти вперед. Перше, куди я пішла, це в тероборону, і кажу, значить так, я привезла майже 700 кілограм корму, тому що всі мої знайомі з усього світу зібрали корми, передали їх через кордон. Спочатку я їх просто роздавала новою почтою, відправляла через соцсіті, збирала кому потрібно. Потім я напихнула в свій сіат просто доверху того корму, приїхала, були ще медикаменти, так само європейці допомогли дуже сильно. І я просто собі складала маршрут. Така група є в нас в Вайбері, де я написала «Допомога тваринам Бучанського району». І, будь ласка, доєднуйтесь, розкидайте по групам, кому потрібно. І я зранку до пізньої ночі, просто от там з п'ятої ранку комендантська година закінчувалась, я з п'ятої ранку сідала в автомобілі, їхала по тому списку, де кому що потрібно відвезти. Хочу сказати, що волонтери – дуже велика родина. Люди навіть, які один одного не знають, ми просто списувались, хтось мені там писав, ой, а ви там будете по такому-то адресу, а по такій-то адресі, будь ласка, гляньте, чи там є хто живий, бо ми туди не доїдемо. А ви будете з того боку, будь ласка, в мене там є заявка туди. І я навіть, є такі люди, яких я до цієї пори навіть не знаю, як вони виглядають, розумієте? І от таким чином зранку там, до 11-ї майже ночі мене вже навіть знали на блокпостах, і якщо там інші машини не пускали, да, інші автомобілі. І я пам'ятаю такий факт, коли я під'їжджаю, вже дивлюсь, 11:10. Думаю, ну все, буду ночувати. А тоді, зразу після окупації, дуже жорстко було з тим всім. І один з хлопців на блок каже, я її знаю, вона тут їздить все время, пустий, і вона тут живе. Ну, розумієте? Тобто, ну отак. І таким чином поступово-поступово ми відновили, люди стали повертатися. Є тварини, яких я знаходила. Ми знайшли, мабуть, біля 6 собак. Такі це середньоазійські вівчарки, це німецька вівчарка, це чівава. Навіть в нас по вулиці кинули, люди просто виїжджали. І мені здається, що він бобер, мені здається, що бобер такий домашній. Але вони потім повернулися, все добре, сусідка його годувала, за ним дивилася, дуже багато котів. Наприклад, коли я поїхала в Макарів, там було все заміновано. Пам'ятаю такий факт, коли я під'їжджаю, а мені на блокпості ЗСУ кажуть, а ви куди? Я кажу, ну ось в мене корми, я волонтерусь, в мене волонтерське посвідчення. Там мені сказали, є розбомблені будинки і треба поїхати погодувати, як мінімум погодувати тварини, подивитися, що там відбувається. Вони кажуть, а ви знаєте, що там все заміновано? І я пам'ятаю цей холод, знаєте, навіть така сижу і думаю, боже, в мене дитина. Мені ще, в мене, ну якби є ще для чого жити. Але я думаю, ні. Я кажу, ні, я не знаю, а що робити? Як мені проїхати так, щоб проїхати повз мін? І вони мені дали такі чіткі вказівки, як проїхати. Але це все одно великий ризик. Так, це ризик, але якщо ти для чогось, а кожна людина в цьому світі для чогось, то ти ніколи раніше з цього світу не підеш, поки ти тут потрібен. Я так вважаю. Я вважаю, що ви дуже потрібні в цьому світі. Ви потрібні людям, собакам, котам. Ми дуже дякуємо вам за ваше добре серце, за вашу роботу. І я сподіваюся, що скоро всі собачки, які зараз так чи інакше залишилися без домівок, знайдуть нових господарів. А я дякую вам, що запросили. А ми крокуємо далі до перемоги із вірою у Збройні Сили, із вірою в українську незламну націю та вільний дух козацтва. Марафон триває, ми зустрінемось згодом.